Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо комплекс світлодіодних лінз від компанії Kaizen, модель i9. Постачається в фірмовій упаковці. Тут у нас знаходиться гарантійний талон. І ось так запаковані лінзи. Лінзи розміром 3 дюйма. Доволі масивні і також в той же час потужні лінзи. Лінзи на дальнє і ближнє світло. Потужність лінз на ближньому світлі заявлена 48 Вт, на дальньому світлі 52 Вт. Корпус лінзи задній повністю металевий, мається дві системи охолодження, активна у вигляді масивного кулера і пасивна у вигляді ось таких от радіаторів невеличких. Живлення під'єднується 12 вольт до даних лінз за допомогою стандартних дротів підключення. Розмір, як я вже сказав, 3 дюйми. Зараз ми одну з лінз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимось, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лінза. Дуже яскраве світло, одразу скажу. Колір світла має білий, заявлено 6000 кельвінів. Ну, потужності більш ніж достатньо у цій лінзи. Цей засвіт він пропадає, тому що на відстані менше метру тільки тоді він з'являється. Коли віддаляємо, ну, максимально це, що можу зробити, віддалити ось так, цей засвіт пропадає.